нову та актуальну сьогодні освіту пропонують абітурієнтам в університеті Короля Данила. Відтепер тут можна здобути освіту за спеціальністю 053 «Психологія», освітній ступінь «Бакалавр». Навчатимуть студентів, констатує перший проректор УКД Михайло Космій, лише висококваліфіковані фахівці. І що не менш важливо, це будуть і психологи практики. Адже якщо без практиків, то дана освітня програма є мертвою. Тому ми однозначно, і будуть дуже багато залучених практиків, будуть залучені у викладанні, будуть голови асоціацій психологічних, будуть практичні психологи, будуть психологи, які надають допомогу неповнолітнім особам, дорослим особам, дітям військовослужбовців, дружинам військовослужбовців. Ну, тобто кожен контингент оцих осіб, які кому надають допомогу, буде сьогодні представлено якраз на цій спеціальності психології. Дана спеціальність, каже кандидат психологічних наук та менеджер спеціальності психологія УКД Олег Запухляк, є актуальною уже останні декілька років. Втім, чималу роль в цьому відіграє й повномасштабна війна. Останній час її актуальність найбільш пов'язана з війною, з процесами, які спричинені військовими діями, ну і безпосередньо травматизмом людей. Тобто це спеціальність, яка буде займатися виключно адаптацією людей до нових умов. Крім того, університет підписав меморандум про співпрацю із громадською організацією «Асоціація практичних психологів Івано-Франківської області». Навчальна програма цієї спеціальності будується у контексті практичної психології. В цьому й допомагатиме Асоціація практичних психологів. Ми будемо створювати практичні заходи для психологів і зможемо долучати студентів, які будуть навчатися на цьому факультеті. Щоб випустити психологів, студентів, щоб вони мали максимально практичні знання і вміння. Тому що ні для кого не секрет, що зараз є виклик війни, і психологічна реабілітація після перемоги буде дуже-дуже на часі. Набір абітурієнтів на цей фах стартує вже літом. Відповідно, подати документи на нову спеціальність в УКД абітурієнти можуть під час цьогорічної вступної кампанії.